Третім спаринг-партнером на другому зборі для підопічних Тлумака була команда «ФК Хуст». Тренерський штаб «Зеленобілих» провів велику кадрову ротацію. Із старту вийшло одразу 9 футболістів у порівнянні з грою проти Севлюш. Лише Тарануха і Балденков матч розпочинали з перших хвилин. У воротах вперше за час зимових зборів з'явився Роман Льопка. Старт зустрічі був доволі спокійним. Гострота виникала біля воріт команд хіба після розіграшу стандартів. Відкрити рахунок могли саме карпати. Капітан Кожанов взявся пробувати 11-метровий. Утім, переграти кіпера Хуста Біліменка нападник Левів не зумів. Накопилася вже невтома, ми то розуміємо, що команда працює під великим навантаженням, і тому десь не все вдавалося. Все ж до перерви львів'яни таки відзначились. 23-й номер Левів Тарануха обрав правильну позицію для удару і відкрив рахунок у зустрічі 1-0. Для Ростислава це другий гол у двох поєдинках на зборах у Закарпатті. Ну, хлопці почали більш якісніше в другому таймі, не знаю, ну, в них мало замін було, трохи підсіли, але зовсім, ну, команда хороша, я думаю, вона вийде в вищу лігу. Друга половина зустрічі розпочалася з голу команди Хуста. Гол у активі Миколи Пилипа. Карпати мали забивати вдруге, втім спробам Рябова і Тлумака бракувало влучності. Команда першої ліги, нам дуже приємно з такою командою грати. І добре, що такий результат показує, що ми йдемо в правильному напрямку. Крапку у поєдинку все ж могли поставити закарпатці. Гравці Хуста заробили право на пенальті. Однак цього разу воротарську майстерність продемонстрував кіпер Левів Льопка. Розуміло, що виручив, але і пропущені голи, і є деякі моменти і по ігрі, якось вона складалася сьогодні не дуже. У підсумку нічия 1-1. Карпати зіграли завершальний поєдинок на другому зборі, який проходив на Закарпатті. Ми працюємо, то є добре, то такі матчі вони мусять бути на зборах, тому що якщо все дуже добре, все йде дуже гладко, то команда самозаспокоюється, і ми, тренери, самозаспокоюємося, думаю, що у нас все ідеально. 1 березня у Львові зеленобілі проведуть ще один спаринг проти тернопільської Ниви.